Є дуже важна тема за русинські фамілії. Яка статистика нижніх русинських фамілій, котра вказує на котру правду за ту ситуацію? Інтересна тема про русинські фамілії у тому плані, що в тих містах, де чужих не було, по фамілії Русин мало упоминаються. Тобто, де жили компактно русини, не потрібно було називатися в фамілії Русин. Но от там, де лізли чужі, там появляються в защиту люди з фамілією Русин. Коти, я Русин. І от удивительно пройшли стільки много років, вже рахуйте, маємо 1150 років історії православ'я в Закарпатті, но і нині на Свалявщині 980 фамілій Русин. На Мукачівщині 755 фамілій Русин. Лічно у Мукачеві 380, в Олевецькому районі 230. Саме менше фамілій знаходимо на Перечинщині і на Хущині, де всі були русинами і потребності писатися не було. У Закарпатті має розпространена фамілія, представте собі, навіть не Русин, а Попович. А вторая за ним Волошин. Найбільше русинів на землях Шемборна, де лізли німці, австрійці, і щоб там не спутатися із тими, як у нас казали, прийшляки, таке слово інтересне, то і горвати русини ще більше, ніж з фамілією Русин. Особливо в берегу і появилися Поповичі, горвати, товти. У Закарпатті одна обща, інтересна слав'янська назва. Народ захищав себе іменно тим, що де можна було, віру зберегли, язик, культуру, а де много чужих було, щоб народ не втратив свою назву, люди писали себе русинами. І уже в 19 віці знаменитий наш будитель Олександр Духнович напише знамениті строки. «Я русин був, єсмь і буду, я родився русином, чесний род свій не забуду, останусь його сином». І коли нині кажуть, що там ми всі були русинами, це Филькіна грамота, це ніякого відношення фраза не має ні до історії, ні до науки. Всі були слав'янами, а нині слав'янські народи мають чуть ли не 15-20 імен. Але всі слав'яни, але кожен має свою назву. І всі ми були русинами. Коли, яким документом, мов, історики, літописці, да, но споминалися русини. Но всяди звучало іменно народ руський. І от прийшов час, коли тільки один народ під Карпатами залишив за собою сам, і кажуть так снисходительно, самоназва. Так іменно самоназва найголовна. Самоназва русинов вище Конституції. Самоназва русинов вище всіх законів про національні меншини. Самоназва. Так, як мама назвала, так, як няню назвали, так і має закон признавати, а не і на сьогоднішній день осталися чиновнички, котрі твердять, русинів не є, а якісь остались, то якісь шпіони. Треба з ними провести відповідну роботу. І проводять, і судами проводять. Точно так, як австрійці били, судили, комуністи при Совєтському Союзі били, судили, українські комуністи били, судили і захватили всі українські, наші русинські школи, зробили їх українськими. І нині та сама картина. Но русини не лим били. Русини били, суть і будуть. Тому наша велика сила. Господи, благослови русинський народ, русинську націю, яка донині має своє етнічне красиве лице. І як би нас не ліпили до мадярів, до румунів, до поляків, до словаків, ми маємо своє лице. Ми русини.